Вінницький краєзнавчий поповнився новими експонатами. Раритетні речі зносять до сховища вінничани. Серед них зброя, поштові марки, ляльки, предмети побуту і навіть стереоскоп – прилад, який колись використовували для перегляду об'ємних зображень. Про дарунки музейникам розповідає Тетяна Орлова. Стереоскоп – розвагу городян початку 19 століття знайшов у себе на горищі мешканець старого міста Ігор Христофоров. Знахідку передав у краєзнавчий музей. Завдяки особливому розміщенню світлин та лінз в пристрої зображення виглядає об'ємним. У комплекті – набір стереопар із зображенням пам'яток архітектури та краєвидів. Для чоловічих розваг це були такі еротичні фотографії. Ми їх виставили в експозиції, не боячись за моральний якийсь облік наших відвідувачів, тому що здогадатися, що це еротика, наш час дуже важко. Стереоскоп – один з експонатів новій експозиції музею. Її зібрали з речей, що безкоштовно передали в його фонди люди. Є тут і особисті речі відомих вінничан – скульптора Володимира Смаровоза, селекціонера Олександра Попова, кліматолога Івана Пивошенка. А ще колекція театральних ляльок, зброї, порцеляни. Найбільшою гордістю музейники вважають натільні хрести 17-19 століття, козацькі люльки та аксесуари черняхівської доби 3-4 століття нашої ери. Це цікаво, тому що на теренах Вінниччини цих поселень більше 400 відомо. І представлені в основному фібули – це застіпка до одягу того часу. Вони виготовлялися з золота, срібла та бронзи. І на виставці представлені срібні фібули і фібули з бронзи. Тобто вони показують, як поширена ця культура на території нашої області. Музейники кажуть, тільки з початку цього року небайдужі до історії люди принесли їм майже 1000 рідкісних речей. А за 11 років проведення акції «Подаруй музею експонат» їх зібрало з порядка 30 тисяч. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».